В нього потрібно швидко спуститися та щоб нічого по дорозі не заважало. Харківські комунальники продовжують роботи з ремонту входів до укриттів, що знаходяться у більшості будинків міста. Ось як ці роботи тривають у Київському районі. На даних адресах наше підприємство виконує роботи по ремонту входів до бомбосховищ. Ми ремонтуємо стіни, ми ремонтуємо сходи, ми встановлюємо нові перила, тому що коли лунає повітряна тривога, щоб люди не витрачали важливий час, хвилини, секунди, могли швидко спуститися до бомбосховищ. Тому це ремонт перил, сходів, стін, дверей, все, що потрібно, щоб було це швидко і надійно. Ця робота велась також і раніше, підвали ремонтувалися, було встановлено світло, була проведена деретизація, дезінфекція, підвали були очищені від захаращень, від сміття. За останній час було відремонтовано близько 100 входів до бомбосховищ. Це підвали, це у нас найпростіше бомбосховище. Близько 100 об'єктів було відремонтовано. Також наряду з бомбосховищами ми ремонтуємо і покрівлі, тому що не тільки бомбосховища потрібні, але людям потрібно далі жити. Ремонтуємо покрівлі. М'яка покрівля було відремонтовано близько 5 тисяч метрів квадратних. Також чистимо водостічні труби близько 2 тисяч метрів. Погонних було відремонтовано. Також цоколя, вхідні групи, все, що необхідно для життєдіяльності харків'ян. Працюємо кожен день, тому що заявок дуже багато. На заявки реагуємо дуже швидко, це день-два. І працюємо, можна сказати, і вдень, і вночі, тому що потрібно, щоб люди себе відчували захищеними та могли користуватися усіми благами, могли спокійно ходити, нічого ніде не падало, не відвалювалося. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.